Файт! Бій розпочинається. З лоу-кіків повітря. Спортсмен з Молдови вирішив почати свою атаку. Цього разу більш вдало. Вкладається в удари Михайло. Ще один лоу-кік, який потужний. Таке віщаше, ніби ногу хоче відбити. Котру це Токтогулову. Вирішив відповісти Токтогулов. Не надто переконливо поки що, але ефектно. І пропускає Токтогулов такий одиночний удар в корпус. Стоп! Тайм! А то внутрішній лоу-кік завжди небезпечний тим, що можна потрапити трошечки вище за поверхню стегна і травмувати принаймні на деякий час, виключити з поєдинку суперника. Ну, ми зараз бачимо, що не переливки. Так то Гулову, хоча він і накульгує так, що там із ногою не все в порядку, мабуть, після кількох лоу-кіків. Ну, вже такі виразні в нього на нозі кровопідтіки. Мені здається, що потрапив він, пропонує Ігорю Конвішер пострибати на п'ятках. Це допомагає, можливо, інколи, якщо тобі потрапили в пах, але наскільки я побачив, він потрапив йому просто в внутрішню сторону коліна і травмував йому, можливо, ногу. Готов? Точно? Сигналізував, принаймні, Донкулу, що в пах. Можливо, це така ось тактична тайм. Файт! Тактична хитрість. Небезпечний зовнішньо. Набагато більш атлетично виглядає за молдаванина. І зовнішній стика в нього небезпечна, вуха стричать. Сподіваюсь, він не образиться. Схоже, він мені на драку. Відбив ногу. Так, бій завершено. Все. Ось що таке лоу-кік. Лоу-кік – це нокаутуючий удар. Нібито по нозі, не в голову, але отак от можна перемогти. Вітаємо. Вітаємо, Котруце, Молдова. Ну, насправді, головний рефері змагань Володимир Шимаров теж свій час, якби окрім своїх борцівських навичок і греплерських, славився саме цим. Пані та панове, на першій хвилині 30 секунді першого раунду технічним нокаутом перемогу здобув, ladies and gentlemen, the winner of this fight by TKO, Михай!